Вітаємо усіх телеглядачів, це Броди Ньюз і ми починаємо. У Бродах відзначили День Незалежності. Про святкування цієї ювілейної події наступний репортаж до вашої уваги. 24 серпня на головній площі нашого міста Броди о 16 годині відбулося святкування 30-річчя Незалежності України. Наші співвітчизники віками боролися за свою свободу, і лише нинішнє покоління, наші сучасники, у 1991 році вибороли її. Безумовно, ця визначна дата навічно увійшла в історію молодої держави. Золотою сторінкою її біографії започаткувала нову епоху в житті українського народу. Законодавчо закріпила його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання та культурного піднесення. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували героїв нашої держави, які, захищаючи цілісність та незалежність України, віддали найцінніше – власне життя. Також на заході презентували ікону, яка символізує усіх загиблих героїв нашої країни. Цю ікону передали матері Оксані Гунько, яка саме у ці дні, 7 років тому, втратила свого сина. Прошу вас, дорогі краяни, цінити жертовність нашого хороброго і мужнього героя і зберегти у пам'яті це чудове обличчя на світлинах. Адже народ, осяяний пам'яттю, безсмертний. І передаю у дарунок ікону пам'яті загиблих за незалежність України, матері героя. Оксані Гунько. Біля фігури Матері Божої отець Ярослав Царик, отець Василь Шира, отець Тарас Дзьоба та архимандрит Миколай спільно відслужили молебен за Україну. Святая Богородице, спаси! Оти Божої благодаті, діло непорочно зачати, родиться і спаси душу на тебе уповаю. Також під час молебні освятили ікону, на якій зображена фотографія загиблого героя України Степана Гунько. З вітальним словом звернувся до присутніх архимандрит Миколай. І вічна пам'ять тим, які різні роки випробувань віддали своє життя за Україну. Вічна слава і пам'ять наших дітей, бродівчат і всіх, які через 7 років, любі браті і сестри, щоб разом тут зійтись, сьогодні спочивають в сирій землі, як символ боротьби за правду. Тому що сьогодні ми всіх вас вітаємо. Представники влади, голова Бродівської територіальної громади Анатолій Белей та голова Золочівської районної державної адміністрації Василь Маркевич поклали квіти до фігури Матері Божої. Опісля розпочався святковий концерт з виконання гімну України. Присутніх з важливим державним святом голова Бродівської територіальної громади Анатолій Белей. Незалежність наша пролита кров'ю. Війна продовжується. Чуть не кожен день гинуть наші воїни. Велика шана тим військовослужбовцям, які захищають цілісність і незалежність нашої держави. Під час святкового концерту з вітальним словом виступив голова Золочівської районної державної адміністрації Василь Маркевич. Хочу низько схилити голову перед світлою пам'яттю героїв України, які загинули за її незалежність. Саме завдяки їм сьогодні
ми можемо вільно спілкуватися рідною мовою, шанувати рідні традиції, виховувати своїх дітей. З вітальним словом виступив голова Золочівської районної ради Орест Кавецький. Від всього депутатського корпусу хочу побажати, щоб в кожній домівці цієї громади прийшов спокій, процвітання. Бажаю Божого благословення і сімейного благополуччя. Шановні, бажаю нам всім єдності, бо тільки у єдності ми є сила. Тільки разом ми зможемо досягнути заданих цілей. А ціль в нас є одна – це гідне європейське життя у великій незалежній державі. Шановні, Україна була, є і буде, але якою вона буде, залежить тільки від нас. Слава Україні! Родзинкою святкового концерту була інсталяція проєкту «Україна єдина». Кожна структура нашого міста, взявши участь в креативному проєкті, мала можливість представити одну з областей. Спільними зусиллями карта України перетворилася на справжній шедевр. На святковому концерті тішили публіку найкращі колективи нашого міста. Боже, з нас там у краї родився і ріс, нам знайома тут кожна стежина. Весловні сезоні і поле, і ліс, все це наша свята Україна. На святковий концерт, присвячений 30-й річниці Незалежності України, прийшло багато жителів нашого міста та гостей. І хоч погода в цей день була похмура та дощова, це не зіпсувало свята ані учасникам, ані глядачам. Версію святкового концерту дивіться в рубриці «Без коментарів». Оксана Караїм, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди Онлайн». У Центральній міській бібліотеці організували виставку з нагоди Дня Незалежності. Більше у сюжеті Оксани Караїм. Напередодні 30-ї річниці Незалежності України Бродівська міська бібліотека отримала подарунок – 30-томне видання «Шлях до відродження» та книгу «На позвах», які написав письменник, публіцист, дипломат, політичний та громадський діяч Левко Лук'яненко. Такий цінний внесок бібліотека отримала від нашого бродівчанина – лікаря Григорія Рокити. Ці історичні видання охоплюють важливий період в історії нашої України, тож сподіваємося, що книги будуть мати великий попит серед читачів. Оксана Караїм, Роман Вільчанінов, телеканал «Броди Онлайн». У Заболоцівській територіальній громаді пройшов чемпіонат Бродівщини із футболу. Результат туру знає Мар'яна Баняс. 22 серпня у селі Заболоці, що в Заболоцівській територіальній громаді, відбувся 13-й тур чемпіонату Бродівщини з футболу. Зустрічаються команди Січі Сіїв і команда міста Броди. В той же час цей матч став і першим півфіналом турніру Кубка пам'яті Романа Лаби. Також цей матч є першим півфіналом Кубка пам'яті Романа Івановича Лаби. У другому півфіналі зустрінуться команди ветеранів, Заболоців і села Паниковиця. Матч чемпіонату закінчився нічиєю, а в турнірі, присвяченому імені Романа Лаби, переможцем стала команда «Січ ветерани» з рахунком 4-2. Мар'яна Баняс, Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн».
І в продовження теми розповімо вам про інші футбольні матчі у рамках чемпіонату Бродівщини з футболу. Увага на екран. 22 серпня на стадіоні села Пониковиця відбувся 13-й тур чемпіонату Бродівщини з футболу. У матчі брали участь футбольні команди «Стир» з Пониковиці та «Енергія» з Попівців. За результатом змагань з великим відривом 10-0 перемогла місцева команда «Стир». У цей день також відбувалися матчі по інших населених пунктах. На стадіоні села Оперипси змагалися команди «Бугаївка» та «Голубиця». За результатом гри 4-2 перемогла команда «Голубиця». За перемогу також змагалися команди «Колос» та «Боратин» у селищі міського типу Козин. Перемогу здобула місцева команда «Колос». У 13-му турі чемпіонату Бродівщини з футболу також брали участь команди «Броди» та «Січ Ясенів». Матч відбувся в селі Заболоці. Футбол закінчився результатом 2-2, тож перемогу в грі не вдалося здобути жодній команді. Футбольний матч команд «Пониква» та «Гаї-Дідковецьке» завершився результатом 2-0 на користь команді «Гаї-Дідковецьке». На стадіоні села Попівці змагалися команди «Іква» та «Суходоли». Перемогу у грі здобула команда «Суходоли» з великим відривом 6-1. Вітаємо всіх команд, які здобули перемогу в матчі, а команди, яким не вдалося, бажаємо не падати духом. Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн». Аби останні дні літа проходили змістовно та насичено, творчі працівники комунального закладу «Радивилівський міський будинок культури» вирішили влаштувати свято для дітей Бугаївського старостинства. Цікавий, веселий, розважальний захід під назвою «Яскраве літо» відбувся 14 серпня у селі Бугаївка. Тут проводилися пізнавальні вікторини, конкурси, естафети, рухливі ігри, танцювальний флешмоб. У концерті взяли участь зразковий вокальний ансамбль «Барвінок», дитячий вокальний ансамбль «Веселі нотки», зразковий ансамбль сучасного танцю «Калейдоскоп». «Яскраве літо» з перших хвилин знайшло відлуння у дитячій радості, щасливих обличчях, безтурботному сміху. По завершенню свята виступив голова Бугаївського старостинства Віктор Мінько, привітав усіх присутніх зі святом та подякував організаторам і учасникам заходу. Маленьких артистів пригущали солодощами. Глядачі отримали величезний заряд позитиву та яскравих емоцій. Нехай у житті вас супроводжують лише хороші новини. До зустрічі!